Привіт, мене звати Ярослав. І друга автівка, яку ми будемо вести на Київ Carfest On Tour в колаборації з EchoFest, це BMW Dixie 1927 року. Це найперший автомобіль, який був випущений компанією BMW. Усього був випущено лише 7 штук в першій варіації. На сьогодні в світі дана автівка осталась офіційно одна. Це офіційна заява компанії BMW. Це діючий оригінал, який запускається і пересувається своїм ходом. Під капотом у нас двигун об'ємом 750 кубиків. Це в нас звичайний двигун автомобільний на 17 кінських сил. У салону BMW у нас все дуже просто, я би сказав, аскетично. Кермо у нас велике. Всередині керма у нас є сигнал. Це в нас ручний газ, або, як сьогодні модно казати, круїз-контроль. І це в нас регулювання запалення. Спідометр, показчик рівня палива і, в принципі, усе. До речі, ця автівочка взагалі 27-го року, но має змогу запускатись з ключа по заводу. Окрім запуска з ключа, у цьому автомобілі є така штука, як кікстарт.